Локус. Слідами руїн. Стародавня Таврія. Приазов'я. Україна. Запорізька область. 14-12 мільйонів років тому саме тут було Сарматське море. Поступово море зникло, а на його місці запанувала пустеля. Поволі тут сформувався пісковиковий моноліт – природне утворення з унікальною біоенергетикою. З часом, під впливом вітру, сонця і дощу, мегаліт почав розпадатись і врешті розколовся на безліч блоків. Кам'яна могила. Місце сили, казок і чаклунства, український Стоунхендж, скіфський некрополь, пуп землі, найбільше язичницьке капище на території країни, реліктовий природний ландшафт, що пам'ятає первісних людей, які населяли наші терени з доісторичних часів. Це єдине місце в світі, де на невеликій площі зосереджені малюнки, датовані хронологічним діапазоном від епохи пізнього палеоліту до середньовіччя. За історичними свідченнями, цей камінний комплекс відіграв роль святилища для древніх жителів приазовських і причорноморських степів. Кам'яна могила – це унікальна пам'ятка геології і археології світового значення, розташована у Запорізькій області неподалік Мелітополя. Об'єкт займає ділянку близько 30 тисяч квадратних метрів, на якій розміщено скупчення каменів висотою близько 12 метрів, що за своєю формою здалеку нагадують курган. У 62 печерах комплексу були виявлені написи, частину з яких вдалося розшифрувати відомому шумерологу Анатолію Кефішину. Ґрунтовно досліджувати їх вчені почали лише на початку ХХ століття. Було визначено, що територія використовувалась для культових цілей і завжди мала сакральний зміст. Жодних людських поселень на її місці, а також поруч неї, не було. Степовий пагорб є своєрідною моделлю світобудови і космічного устрою. Кам'яна могила виконувала функції так званої світової гори, котра об'єднувала три світи – небесний, земний та підземний. На вершині пагорба розташований головний стародавній вівтар. У гроті дракона є скульптура голови змієподібної істоти – Вешапа. А на північній частині знаходиться так званий грот бика, де можна побачити орнаментовані зображення петрогліфи биків. Національний історико-археологічний заповідник «Кам'яна могила», село Мирне, Запорізька область, 24-22 тисячоліття до нашої ери. Унікальний природний об'єкт Східної Європи, музей-заповідник стародавньої історії України. Пагорб нараховує близько 3000 плит, під якими розташовані 65 гротів та печер, рясно вкритих петрогліфами. На території заповідника діє музей «Первісне мистецтво кам'яної могили», де зібрані унікальні експонати, що розповідають історію мешканців приазовських степів. 1739 року перша письмова згадка у роботі Йогана Якоба Лерхе у виданні «Історія життя і подорожей Йогана Якоба Лерхе». 1837 року місце відвідав академік Петро Кеппен. У світовій пресі з'являється повідомлення про надзвичайний об'єкт. 1890 рік. Археолог Микола Іванович Василовський здійснює першу дослідницьку експедицію до гротів і печер комплексу. Знайдено вхід до головної печери. У 1936-38 роках Азовсько-Чорноморська археологічна експедиція виявила зображення бика в гроті Мамонта. Плити стоп, кінські плити. 7 польових сезонів у проміжку з 1951 до 1957 віддав вивченню пам'ятки Михайло Рудинський. За результатами досліджень він підготував монографію «Кам'яна могила», яка привернула до пам'ятки увагу світової наукової громадськості. У 1961-63 роках роботу з вивчення кам'яної могили вів Владислав Гладилін. У 70-х роках дослідники відкрили нові гроти – Чаклуна та Чуринг з зображеннями.
З 1983 до 2006 року дослідження пам'ятки проводив український історик, археолог, провідний фахівець із наскального мистецтва Борис Михайлов. У 1986 році на базі кам'яної могили відкрили історико-археологічний музей-заповідник. 2001-го внесено до Державного реєстру нерухомих пам'яток України. 2006-го внесено до попереднього списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. 2007-го – створення Державного історико-археологічного заповідника. А в 2008-му заповіднику вже присвоєно статус національного. Весна 2022 року. Область перебуває в російській окупації. Війська Російської Федерації замінували територію навколо об'єкту. Локус. Слідами руїн. Кам'яна могила неподалік селища Мирне Запорізької області. Серед південного степу, в мальовничій долині річки Молочна, височіють велетенські барили пісковиків. Це кам'яна могила. Видовжений пагорб висотою 12 метрів. Унікальна пам'ятка археології та геології. Культовий комплекс, який не має прямих аналогів у світовій археологічній спадщині. Єдине місце у Східній Європі, де на невеликій площі зберігся наскельний живопис періоду від пізнього палеоліту до середньовіччя. Пагорб нараховує близько 3000 плит, під якими знаходиться близько 7 десятків гротів та печер, стіни яких рясно вкриті петрогліфами. Це кілька тисяч найрідкісніших зображень, висічених на кам'яній основі. Люди, тварини, орнаменти, символи, процеси полювання та побут. Зображення на плитах камінцем твердішої породи. Кожен кочовий народ, який приходив сюди, знаходив собі окреме місце, створював своєрідний вівтар та здійснював культові обряди. Саме тому в них відображено складний комплекс вірувань та звичаїв. А серед численних петрогліфів зустрічаються найдревніші писемні знаки. Її символічно називають бібліотекою чи архівом прадавніх людей, адже перші написи були зроблені більше 20 тисячоліть до нашої ери. Феноменальна сама по собі кам'яна могила – це храм загальнолюдської культури і духовності, що зберігся на півдні України. Він бентежить відвідувачів особливою енергетикою, так зване місце сили. На самій вершині гори стоїть камінь із невеликим заглибленням посередині. Кажуть, це вівтар – центральне місце всієї кам'яної могили. Кажуть, що енергетика тут найсильніша. Насправді кам'яна могила не є могилою. Це пагорб, який в уявленнях давніх людей вважався могилою пращурів. Його можна визначити як природну зону особливого духовного значення, наповненої енергією не лише конкретних релігійних вірувань, але й етнічних традицій. Гори, пагорби дуже часто виконували сакральну роль. Це місце, звідки приходять боги. Такі об'єкти є ще й важливими для збереження природи і вважаються найдавнішою формою охорони навколишнього середовища в історії людства. Можливо, саме тому біля підніжжя кам'яної могили тішить око дивовижне степове різнотрав'я, що збереглося з давніх часів. На території заповідника існує музей «Первісне мистецтво кам'яної могили». Тут зібрані унікальні експонати, які розповідають історію мешканців Приазовських степів. І лише в музеї виставлені деякі оригінали та копії петрогліфів. Гроти законсервовано піском. Колись цей об'єкт уже був під загрозою знищення. У 50-х роках минулого століття в долині річки Молочної планувалося будівництво Молочанського водосховища, яке дозволило провести зрошування степового краю. У зону затоплення потрапляв і унікальний пам'ятник. Тоді зусиллями вчених його було врятовано. У квітні минулого року окупанти замінували територію археологічного комплексу. А у листопаді російські окупаційні сили передали історико-археологічний заповідник кам'яна могила під управління Кримського музею-заповідника Херсонес-Таврійської Севастополі. У січні цього року з Криму виїхала делегація, щоб вивчити фонди заповідника. А у кінці травня окупанти відкрили виставку у Севастополі із 120 археологічними артефактами,
які вивезли з музею Кам'яна могила. На основі цього ми можемо говорити про те, що вивозити усе цінне з Кам'яної могили, як і з інших музеїв окупації, будуть. Великі ризики в тому, що за пазуху ці кам'яні плити не запхаєш. І тут можливий інший, значно гірший сценарій – це знищення. Хоча я щиро вірю в те, що Кам'яна могила, яка пережила безліч природних катаклізмів і при тому залишилася свідченням віри незліченних поколінь людей, вистоїть і у період сучасної окупації.